Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик, і разом зі мною на стрімі у цій порі полковник Збройних сил України, військовий аналітик Петро Черник. Пане Петре, дякую, що знаходите час та можливість долучатися. Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Починати будемо ось із яких повідомлень. Єдине, що ситуація динамічно розвивається, з'являються нові дані, тому що нашим глядачам повідомляємо, пишемо ми цей стрім 13 вересня, час запису 11:30. На цей час ГУР Міноборони України підтвердило, що в окупованому Севастополі внаслідок нічної атаки уражено великий російський десантний корабель і підводний човен. Росіян так само пошкоджений. Андрій Юсов, представник ГУР, вже поточнив, що йдеться про дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». Із нього якраз росіяни його якраз використовували для обстрілів України і великий десантний корабель «Мінськ». Що ці втрати означають для ворога? Ну, вони направду доволі відчутні, тому що нічого подібного повноцінного не будувати не зможуть, ремонтувати зможуть. Питання лише якого ушкодження ці кораблі зазнали. Особливо дуже добре, що дизель підводно-електричний човен класу «Варшавянка» зазнав ушкоджень. Він дуже небезпечний. З нього можуть запускатися 4 ракети 3М14 калібр з підводного положення. І ми розуміємо, що коли він застосовується, то боротися з ним у підводному положенні ми, на жаль, поки що не маємо чим. Десантний корабель також доволі серйозний удар. Це проект 775, побудований ще на суднобудівних заводах у Гданську, ще за часів Радянського Союзу. Повноцінно такий самий один в один вони також не зможуть його застосувати. Але знову ж таки, підкреслю друге питання рівня ушкоджень. І найголовніший висновок: немає більше безпечних місць для російського флоту практично в усій акваторії Чорного моря, а особливо на їхніх базах базування. Це означає, що ми досягнули технологічного рівня такого, що можемо собі дозволити такі операції. Ну і з ремонтом тепер теж військових кораблів в окупованому Криму у росіян будуть проблеми. У Криму, але ще не забуваємо, що в них ще є ціла низка портів на їхньому Чорноморському узбережжі, там є певні потужності для цієї роботи. Стосовно повідомлень ГУР, днями було вже офіційно повідомлено про повернення під контроль України чорноморських газовидобувних платформ. Яке це має значення для України? Наскільки практично в плані це серйозне? Перше, це серйозна капіталізація наших спеціальних структур, котрі показали, що можуть працювати на найвищому світовому рівні. Друге, на цих вишках знаходилася серйозна апаратура для радіотехнічної розвідки, а також для радіолокації, для стеження за нашими підрозділами, в першу чергу на узбережжі Одещини, а також за сухогрузами. Звичайно, це дуже хороший крок уперед, але піднімати планку очікування, що, мовляв, це щось змінить у філософії війни, абсолютно некоректно. Перше, росіяни можуть попробувати його відбити, який буде результат, побачимо. А якщо зрозуміють, що відбити не будуть, то у них достатньо авіації і ракетобомбового навантаження, щоб їх знищити. Ніхто в здоровому глузді не буде підставляти свою техніку і особовий склад під такий удар. Упевнений, що наші спеціальні структури прорахували усі можливі сценарії, і в підсумку все буде в адекватному положенні на цей час перебігу російсько-української війни. Ще раз підкреслю, дуже добре, хороший ляпас їхнім структурам. Якісь там голови полетять, когось там накажуть і тому подібне. Але це хороший крок, а не якась переломна точка. Про, власне, зараз трішки до міжнародних тем перейдемо, які так чи інакше пов'язані з війною. Кім Чен Ын на бронепоїзді таки доїхав до Росії, і ось на космодромі Східний зустрічається він з Путіним. Що цікаво, зустріч ця розпочалася так демонстративно із презентації початку збору ракети «Ангара», огляду комплексів так для старту цих ракет. Ну і, власне, от зараз станом на цей момент пабліки пишуть про те, що велике значення надається цим переговорам, тому що мова йтиметься про військову якраз співпрацю. Ну, по-перше, що хоче від цих переговорів Росія, що хоче від цих переговорів КНДР, наскільки збігаються у них позиції? І чи можна вже говорити, на вашу думку, про формування військового альянсу диктатур? Чим небезпечні такі зустрічі зараз в цілому для світу? Ну, у стратегічному сенсі вісь зла прокреслена давним-давно. Китай, Росія,
Північна Корея, Іран і Сирія. Це не новина, тобто тут нічого такого нового немає. Що шукає Путін? Їм потрібні критично боєприпаси 122-152 калібру. Чи вони є в Кім Чен Іна? Є, але не в такій кількості, як би вони були потрібні, щоб по-справжньому впливати щось на лінії фронту. Чи щось дадуть? Скоріше так, ніж ні. Але розуміємо, що плече до возу дуже величезне. Це складна технічна процедура. Це все довозити великими ешелонами чи возити літаками, що ще дорожче і ще складніше. Що потрібно Кім Чен Іну? Розуміємо, що вони вже стали ядерною країною по факту. Їм потрібні нові технології у першу чергу в частині міжконтинентальних балістичних ракет. Тут росіяни ще мають якийсь певний запас мін. Цим час все закінчиться, дочекаємося реальних висновків, бо поки що все перебуває у гарячій фазі. Плюс є довга рука Китаю. У такий спосіб Китаю лоскочуть нерви американцям, бо назріло дуже багато питань для того, щоб два лідери великих країн сіли за стіл переговорів, але кожен шукає собі кращу переговорну позицію. От для Сі Цзіньпіня випускання на арену цієї пампушки – це краща позиція. Чим це все закінчиться? Знову ж таки, маємо набратися терплячості. Не новий висновок, що світ почав величезний квест для написання п'ятої міжнародної системи, бо четверта зруйнована, і цей процес не буде мирним. Але от стосовно, знову ж таки, зброї, коли ще Шойгу літав до Північної Кореї, демонстрували йому там розробки ракет. І що прикметно, за кілька годин до зустрічі диктаторів Путіна і Кім Чен Іна, Північна Корея запустила дві балістичні ракети. Це такий символізм. І щодо ракетної підтримки Північної Кореї і Росії, тут варто чогось остерігатися? Наскільки це ракетний потенціал серйозний? На мій погляд, ні. Йдеться про балістичні ракети міжконтинентального характеру. Не треба плутати одне явище з іншим явищем. Ракет балістичних міжконтинентального характеру Російської Федерації є доволі багато. Вони друга країна у цьому світі. Мають і в шахтному положенні, мають на величезних машинах РС-24 Ярс, маю на увазі, мають і стратегічні ракетоносці аж 5 класів. Тобто не дивимося у цей бік, це зовсім інша філософія. Направду, ракетна програма самої Північної Кореї виросла з Радянського Союзу і виросла із Росії. Потреба гостра і критична, повторимося, у друге боєприпаси до штатної артилерії. А ці боєприпаси якісні взагалі, от навіть якщо Північна Корея їх почне постачати Росії в достатній кількості, які росіянам потрібні? Ну, що таке снаряд? Снаряд сам по собі – це не складний прибор. Це кусок заліза, відповідно, обточений, це підривник у його головній частині, і це порох. І це порох у самому снаряді. Це не є щось над таким складним. Плюс ще раз, уже втретє заходимо на те саме коло, вони виросли з одного і того самого технологічного укладу Радянського Союзу. Вони брати-близнюки. Але от, власне, про переговірний процес. Як трактувати слова Путіна на Східному економічному форумі, коли він говорив про те, що, мовляв, росіяни не можуть припинити війну, тому що Збройні Сили України ведуть контрнаступ? І якщо, мовляв, ви хочете, там, щоб Росія сідала за стіл переговорів, то давайте Сполучені Штати Америки якось скажіть Україні, щоб був скасований указ Зеленського, який забороняє ці перемовини. Що це за фантазії, чого вони стосуються і кому ці меседжі були надіслані? Нема тут ніяких фантазій, чіткий, дуже логічний і зрозумілий сигнал для нас усіх. Війна буде тривати, поки що передумов для жодних переговорів немає. Крапка, немає більше, що обговорювати. Стосовно продовження війни, останні кілька тижнів та навіть і місяць говориться про те, що Путін може оголосити вже у вересні мобілізацію. Більше того, там деякі представники російського політикуму говорять про те, що півмільйона контрактників потрібно набрати зараз. Це взагалі реальні цифри? Реальні. Мобілізаційний потенціал Російської Федерації з відкритих джерел стверджує, що мають від 1,5 до 3 мільйона людей. Це неймовірно багато. Особлива ментальна якість росіян, вони вміють масово умирати за родину, за величіє, за Путіна і ще чорт зна що. Не можемо скасувати цю велетенську людську силу. Але разом з тим нагадаю, що спочатку цієї війни ми як мінімум вже 3 контингенти перемололи сукупною кількістю у межах до 600 тисяч людей. Це разом із пораненими, а може і ще більше, може вже і до мільйона сягає. Чи мають на їх чим озброїти? Оце важливе питання. Якісної техніки немає, не буде. Старого мотлоху багато, будуть знімати зі складів і кидати до бою.
логіка боїв за Бахмут показала, що великі м'ясові хвилі у тактиці і стилі Другої світової війни цілком можливі, але упоралися із і тоді, коли вони до нас йшли в Україну в якості окупантів, підготовленим угрупованням з найкращою технікою, ми впоралися, не маючи ні одної ствольної установки західних зразків, не маючи повноцінного протиповітряного прикриття і тому подібне, не кажучи вже про бронекулак, який зараз неймовірно потужний, і ось авіація на підході, то і зараз упораємося. Просто на превеликий жаль, це затягнеться. І затягнеться доволі суттєво. Наскільки на півроку, ще на рік, я не можу сказати, це не передбачається. Але те, що найімовірніше ми дійдемо до наступного циклу сухої погоди у наступному році, ну то це скоріш за все так і буде. Але стосовно, дивіться, якщо справді ці мобілізаційні процеси набудуть такого масового характеру, як минулого року у Росії, це може розхитати ситуацію серйозніше розхитати ситуацію, ніж минулого року, коли ми бачили, як тікали, як горіли воєнкомати? Ні, не може і не розхитає. Ніякого бунту знизу не буде. Це треба забути як явище. Ще Салтиков Щедрін, один з найбільш тверезих мислячих їхніх мислителів, свого часу сказав, російський бунт, він дуже специфічний, стоять на колінах перед панським домом і бунтують мерзотники. Весь протестний пар, котрий мав там бути, він весь вийшов, підкреслюю. Там уже таких людей нема. Єдине їхнє успішне повстання – це більшовики. І то питання, звідки воно було почати. Чи знизу, як благодатний ґрунт, а насправді його почали дворяни, це не таємниця, з дуже ідеологічними стійкими установками на німецькі гроші. Якщо там щось і почнеться знизу, то ми маємо розуміти тільки одне, що це хтось керує, котрась із веж Кремля вирішила використати НАТО у першу чергу для трансферу влади самого Путіна. Отак, російський народ патологічно не надається до того, до чого надаються українці. Нічого подібного, як революція на граніті, помаранчева революція чи революція гідності, вони організувати не можуть. В їхній історії такого позитивного досвіду, за винятком більшовиків, ми вже проговорили, не було. Єдине повстання Пугачова, і то питання, чи він Пугачов, чи він Пугач, бо він точно народився у Харківській Паланці, і то утопили у крові нещадно і так, як має бути. І все так у них відбувалося. Пригадаємо похід робітників 1905 рік, 9 січня, якщо я не помиляюся, із петицією до Миколи II. Розстріляли натовп, не задумовуючись. Новочеркесь 1962 рік, вже Радянський Союз, також похід робітників у пошуках за правдою. Розстріляли натовп, не задумовуючись. Великий демократ Єльцин розстріляв Білий дім, я тільки дійшов до висновку, що є персональна загроза його владі. Болотна площа не спрацювала і не спрацює. Це виняток, який характеризує правила. Тому не уявляю, як там і знизу має щось розхитатися. Ми вважаємо, що як Путіна знесуть, то що зміниться? Та нічого не зміниться. Путін – це рефлексія, це продовження російської спільноти. Ну, власне, на підтвердження ваших слів, от про те, що це буде дуже швидко придушене, мабуть, є і те, що Росгвардія, да, отримала важку зброю і після пригожинського цього недобунту. Тобто, зрештою, якісь такі хвилі незадоволення, вони породили страх Кремля, кремлівської верхівки в тому, що може щось на зразок Болотної площі повторитися, а відтак вони дали зараз карт-бланш і в діях, і озброєння Росгвардії для придушення. Правильно я розумію, чи ні? Ну, не зовсім я поділяю таку точку зору в такому трактуванні. У них є страх перед палацовим переворотом. От що є. Пригожин це не є, як би це правильно сказати, низова частина суспільства. Ні, це найманці, котрі воюють за гроші. Пригожин не діяв самостійно. Якщо хтось вважає, що він сам відважився на цей бунт, то це величезний міф. Якась група кабінетів, моя думка, у ФСБ помацали Путіна на трансфер. Програли у цьому раунді. Путін виграв, Путін зміцнів. Пригожин, напевно, що пішов до правоців, чи принаймні є там купа конспірологічних теорій, що насправді він живий і тому подібне. Не важить, чи він живий, чи він здох. Важить те, що там можливі тільки палацеві перевороти. Рясніє вся історія цими палацевими переворотами. Починаючи від першого, який офіційно вважається палацем, Єлизавета Петрівна знесла Івана VI. Потім Олександр І погодився на убивство свого рідного батька,
Катерина знесла ще перед Олександром першим свого чоловіка Петра III, більшовики знесли царат. Але для нас від перестановки доданків сума не міняється. На початку ХХ століття, коли постала молода українська державність, аж у трьох державах чи в чотирьох, як рахувати, що для білогвардійської Росії, тобто рефлексії царської Росії, її залишки, що для новонародженої більшовицької Росії, ми однаково були ворогами. Нічого для нас не зміниться, підкреслюю, ніколи московити не приймуть нашої незалежності як такої, або ми їх, або вони нас. Про це ще писав їхній імперський історик кінця 19 століття Василь Осипович Ключевський. Кому цікаво, рекомендую його твори. Але ще одна деталь стосовно цих палацових перегородів. От після того, як історія з Пригожиним, скажімо так, закінчилася, чи будуть вежі Кремля, ну та ж ФСБ, використовувати як певну карту терориста Ігоря Стрєлкова, Гіркіна? Усе можливо. Усе можливо. Вони можуть вдатися до найрізноманітніших інструментів і сценаріїв. Може у них бути усе. Перший раунд Путін виграв, але я впевнений, що буде другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Не знаю скільки, але це обов'язково буде. І про ситуацію на фронті. Британська розвідка говорить про те, що Росія зараз перекинула на територію України підрозділи нової 25-ї загальновійськової армії і планувала вона ці підрозділи розгорнути із грудня цього року, розгорнула раніше. Чи є це свідченням того, що зараз дуже сильний тиск відчувають росіяни на фронті? Однозначно так, 15-та армія світу наступає на другу армію світу. На півдні ми зробили серйозний пролом 10 на 10 кілометрів, це доволі багато. Є всі шанси обвалити південний плацдарм. Росіяни це усвідомлюють і будуть діяти за законом мінімацу, тобто з максимального взяти мінімальне. Що в їхньому розумінні мінімальне? Це залишити за собою Луганщину і Донеччину. Як буде, набираємо терпечості, чекаємо. Ну, але от пам'ятаємо, що ще півтора місяці і місяць тому говорили про ударні кулаки, які формує ворог якраз на східному напрямку для того, щоб вийти на адмінкордони і хоч бодай якусь перемогу для себе зафіксувати. Зараз, ну, з тих офіційних повідомлень, які маємо від Генштабу, чи можна стверджувати, що цей кулак, сила його, ну, дуже знизилася? Тут не про зниження треба говорити, а про повноцінне забезпечення усіма необхідними засобами. Нас 40-тисячний армійський корпус потребує 825 танків, 2500 броньованих машин і в межах 1000 ствольної артилерії і реактивних систем залпового вогню. Цього немає і не буде. Якщо вони зуміють на 60% від потреби забезпечити свої сили, то це буде добре. Але ми вже говорили про філософію боїв за Бахмут. Великі людські хвилі. Дати стрілецькі зброї, автомат Калашникова, рушницю, Мосіна, СКС. Треба дістануть ППШ, ППС, зможуть і кинути оцих смертників у велетенській кількості на наші сили оборони також зможуть. Це також важка робота, яку нам доведеться зробити. Бахмут продовжує залишатися таким, знаєте, сакральним містом для росіян, куди вони готові будуть кидати мільйони своїх так званих мобіків, дач-мобіків, для того, щоб його утримати. 100% так, це політичне питання. Путін нагородив якихось там недогероїв за його взяття, вийти звідти вони не можуть. Бахмут рухається до оперативного оточення, як тільки воно складеться, і якщо той контингент буде знищений, а краще, щоб було кілька тисяч росіян, 3, 5, 6, 7, не знаю скільки, здалися у полон, оце би вже дійсно була перша серйозна точка надлому. Ще один момент, який хочу, щоб ви коротко прокоментували, стосується він якраз міжнародної політики. Вірменія починає, ну, одна із головних, так, союзниць колишніх вже можемо говорити, Росії на Південному Кавказі, починає шукати нових союзників. Свідчення тому спільні навчання зі Сполученими Штатами. Чому? Розумію, що колос на глиняних ногах, що він упаде, і що забезпечити найголовніше завдання утримати Арцах за Вірменією, цей колос не зможе. Ну, принаймні, ще якийсь час зможе, поки що запас міцності є, але рано чи пізно точка, як сам сказав Пашинян, що ми прокинемося і бачимо, що тут уже немає Росії, неминуче надійде. У Вірменії історичний, довготривалий процес конфлікту з Азербайджаном, а ще довший із Туреччиною, османський імперіалізм прокинувся, він також доволі голодний, може бути дуже по-різному і по-всякому. І вірмени намагаються знайти нових союзників, бо розуміють, що вони надто маленькі, щоб там виживати самостійно. Чи можна говорити, що це якраз такий яскравий маркер, що найближчим часом ОДКБ розвалиться? Ну, в ОДКБ уже, по великому рахунку, сам по собі фундаментально не є робочим
член ОДКБ Білорусь, за винятком першої фази війни, коли ми таки зайшли з російськими військами в Україну, вони були викинуті з України, не відважилися на повторний вступ. Більше того, практично всі учасники ОДКБ не надали Росії тої кількості зброї та боєприпасів, яка вона в них просила. Що ж, будемо стежити за розвитком подій, пане Петре. Я вам дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Знаю, що ви обмежені в часі, тож з задоволенням, власне, продовжимо наступного разу обговорювати актуальні теми дня сьогоднішнього. Дякую вам, що були разом з нами у цій порі. Дякую. Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був разом із нами. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати цей стрім своїм лайком, коментарем. Ну і, звичайно ж, будь ласка, залишайте свої питання. Якщо маєте до Петра Черника, обов'язково розглянемо наступного разу.